вітання усім, хто зараз з нами в ефірі новини. На Тернопільщині вибори у 5 об'єднаних територіальних громадах. На 15 годину із 29 600 виборців проголосували 13 335 виборців, а це понад 45%. Про це нам повідомили у виборчих комісіях територіальних громад. У Білецькій громаді зараз перебуває наш кореспондент Марта Журавель, вона з нами на зв'язку. Доброго вечора. Зараз ми знаходимося на одній із виборчих дільниць у селі Бідло. Загалом в цьому селі є дві дільниці. Як повідомила голова виборчої дільниці, на якій ми знаходимося, Наталія Костільська, станом на 19.00 на цій дільниці проголосували 927 виборців із 1661. За словами Наталії Костільської, найбільша активність виборців на цій дільниці була з 11 до 14 години. Ми запитували поліцейських, чи не було порушень. Як відомо, один із поліцейських, Ярослав Мудрий, грубих порушень під час цих виборів не зареєстрували, але зареєстрували звернення від одного із кандидатів депутата. В зверненні йдеться про те, що голова виборчої дільниці винесла початку. За його словами, поліція проводить розслідування по даному факту. Ірино. Марто, дякуємо і продовжуємо випуск. На 18-ту годину у Настасівській сільській громаді Тернопільського району, до якої входять три населених пункти – Настасів, Йосипівка, Мар'янівка – проголосували 1137 із 2040 виборців. А це 55%, повідомила голова Настасівської територіальної виборчої комісії Ірина Куріця. Наша знімальна група там побувала о 16-й годині. Це виборча дільниця номер 610-932 у селі Настасів Тернопільського району. Тут 1338 виборців, каже заступник голови цієї виборчої комісії Оксана Зазуляк. Таких порушень значних не було, зафіксували, але там однозначно, що чоловік з жінкою в кабінці зайшли. Там не було ясно, чи хтось відмічає, чи нічого. Може, ручку брав, може, щось, якісь такі питання. Таких не було. Було, що старша жінка хотіла допомоги, незряча. Заходили, згідно законодавства, дозволено, що може допомогти будь-яка людина, стороння, крім членів дільничої виборчої комісії. На 18-ту годину у Копичанецькій міській територіальній громаді Гусятинського району проголосували 4533 із 9600 виборців, а це 50%, повідомила голова Копичанецької територіальної виборчої комісії Оксана Крайник. Зазначу, до складу громади входять 9 населених пунктів, працює 11 виборчих дільниць, наша знімальна група побувала там о 12-й годині. У Копичанецькій громаді вчасно запрацювали усі дільниці, крім дільниці номер 610-225, яка діє у будинку культури у Копичинцях. Там голосування розпочалося о 8.25, бо виборча комісія складала акт на спостерігача, повідомила заступник голови цієї дільничої комісії Марія Стрижак. Замідра і Фріцький сказали, щоб ми всі бюлетні перераховували. Сейф не був зірваний, пломба, все було нормально. Вони сказали, що мусимо все перерахувати. Ми почали все перераховувати, вони деякі часткові бюлетні почали за нами перераховувати. І тому запізнилося відкриття. І вони весь час нам перешкоджали. Непорозуміння виникло, витягнули з сейфу бюлетні, але не оголосили їхню кількість. Їх принесли сюди в зал для голосування, ну і, звичайно, треба було знати кількість. І була затримка, і були деякі невдоволені виборці, які висловлювали деяке обурення. Я вже не пам'ятаю точно, хто був ініціатором, але що ніхто не мав заперечення щодо перерахунку голосів. Тут зареєстровано 1731 виборець, один з яких Ярослав Омельчук. У нас зараз дуже багато, так що молодь не має такої зайнятості, буквально пару секцій для молодих людей. Хочеться, щоб більше був спортивний розвиток, якісь там спортивні заходи, щось таке, щоб молодь розвивалася, щоб не вбивала себе байдужістю до України і так далі.
Секретар Купчинецької територіальної виборчої комісії Оксана Остапів повідомила, що кількість виборців, які проголосували на 18 годину, нам повідомлять о 19:30. Зазначу, до Купчинецької громади входить 8 населених пунктів. Там проживає 4100 осіб. З них 2851 виборець. Діє 5 дільниць у Ішкові, Росоховаці, Яструбовому, Денисові та Купчинцях. У Монастириській міській територіальній громаді на 18 годину проголосували 3747 осіб. Це 49% виборців, повідомив голова Монастириської територіальної виборчої комісії Володимир Мордач. Зазначу, до складу громади входять 10 населених пунктів. Там проживає 10 тисяч осіб. З них 7624 виборці. Працює 12 дільниць, 4 у Монастириськах та по одній у селах Гончарівка, Горішня Слобідка, Нова Гута, Рідколісся, Дубенка, Ковалівка, Криниця, Комарівка. Голосування проходитиме до 20-ї години. Зазначу, за інформацією прес-служби ЦВК, в Україні сьогодні перші вибори депутатів сільських, селищних, міських рад об'єднаних територіальних громад і відповідних сільських, селищних, міських голів відбуваються у 78 об'єднаних територіальних громадах у 13 областях. Це вибори у 9 міських, 16 селищних, 53 об'єднаних територіальних громадах. Ми будемо і надалі відстежувати виборчий процес та його результати на Тернопільщині. Про вибори у громадах розповідатимемо у випуску новин о 20:45 у новинах краю на обласному радіо о 20:10. І також наші новини переглядайте на сторінці у Фейсбук «Новини ТТБ». Обласне радіо. І на цьому у мене все. До зустрічі у наступних випусках.